Прислухайтесь, матінки голос усіх зігріває теплом. Минуться таки негаразди, в це вірити треба завжди. Вкраїнцеві кожен позаздрить, лиш треба іти до мети. Нелегко, непросто, сутужно, і скептик нехай помовчить. Ми вільні, ми вперті, ми мужні, над нами колосся й блакить. Зерно проросло, а полову відвіяв оновлений час. Живе в Конституції слово, вселяє надію у нас. Що в вольності мова, коли усі як один, Україно, велична держава, тобі доземний наш уклін. Шановні юнаки і дівчата, дорогі збаращани, сьогодні вся Україна відзначає День молоді, який проходить під егідою третьої річниці Конституції України. Під куполом чистого, мирного неба сьогодні зібралися тисячі молодих людей України, а також Збаращини для урочистого відзначення цього свята. На міський стадіон міста Збаража прийшли привітати вас з Днем молоді міський голова Ростислав Григорович Білик, голова районної ради Михайло Іванович Маценко, перший заступник голови районної державної адміністрації Петро Васильович Смалюк і я, завідуюча відділом у справах сім'ї та молоді районної державної адміністрації Марія Булковська. Дорогі наші юнаки і дівчата, шановні дорослі, День молоді – це день, коли вшановують майбутнє, адже молодь історично сильна тим, що їй належить майбутнє. Молодь – це наша зміна. Реалізації молодіжної політики та соціальному становленню молоді за належний рівень відповідальності. Заслуженого. Не зорікай надію, що вернеться вона, а ми лише весна.